поразки та радість перемоги. Більше сотні ролерів із Дніпра, Києва, Харкова, Одеси, Запоріжжя, Енергодару та Кам'янського зібралися в Дніпрі, аби визначити кращих. В Дніпрі з роликами спорту, так скажемо, все на стадії такого стабільного восхождення вверх. Спорт молодий. Спорт только-только вот начинает набирать свою популярность, но он уже достаточно уверенно идет вперед, поскольку достаточно большое количество любителей этого спорта. Люди уже понимают, что роликовые коньки – это очень здорово, это интересно, это масса эмоций и при этом невероятное количество вот тех достижений, того экстрима, да, того адреналина, ну и, конечно же, здоровье, как же без него? Детки-то здоровые, мышцы укрепленные и так далее. Учасники чемпіонату не сумніваються у своїх силах і впевнені, що ролокові ковзани – їхнє довгострокове захоплення. Це дуже сильний спорт, і тут треба працювати над собою. Тут розвивається вся мишечна категорія мишць. Потім просто це класний вид спорту. Тут скорость, драйв, енергія виривається наружу. Я, ну, як всі, звісно, сподіваюся, що я виграю, але у мене сильні сьогодні суперники, тому будемо сподіватися на краще. Спорт – це здоров'я. Суперники, звісно, сильні, але я думаю, що у мене є шанси. Суддями стали неодноразові переможці всеукраїнських та міжнародних змагань з роликового спорту. Загалом вони задоволені рівнем підготовки юних спортсменів, але нарікають, що окрім ролердромів, кататися майбутнім чемпіонам ніде. У нас ще не настільки, я вважаю, розвито. Діти їздять поки тільки по всеукраїнським соревнованням. В нашій країні із-за определених ситуацій зараз він не розвивається даним образом, так як в Європі, наприклад. На самом деле, условия в Дніпропетровське у нас, ну, такі собі, не дуже. Тому що є один-єдиний скейт-парк в парку Леніна, молодіжний парк, бувший парк Леніна, на Красному камні. Але він знаходиться в такому же, скажімо так, убитому стані. Вот. Парк Глоби, ну, асфальт там, якщо чесно, не дуже. Раніше ролери тусили там, зараз остаются только закрытые площадки, роллер-дром. Вот. Ну, а касательно, скажем так, уличной, да, роллер-культуры, то у нас, к сожалению, пока очень печально. На всеукраїнському чемпіонаті розіграли близько 60 комплектів медалей. Дамір у роликовому спорті 2 роки. Перемогу одразу в 2 номінаціях чемпіонату вважає щасливим випадком. Мені дуже повезло, що я на цих соревнованиях зайняв 1-е місце. Було спочатку страшно, але потім я вирішився, що треба поучаствувати, спробувати. А потім стало не страшно. Це увлечення таке хороше. Потім дуже багато знань отримуєш, дуже багато трюків знаєш і все подобне. Крило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.